Нове вітання. Ви дивитесь АТВ. В студії Ольга Галицька, команда нашого телеканалу. Чим запам'ятався, якими подіями відзначився минулий тиждень в нашому об'єктиві? Підсумок тижня. Чергова річниця виведення віз з Афганістану та вшанування учасників бойових дій на території інших держав. Міжнародний день онкохворих дітей. Такі дати примушують зайвий раз підняти проблеми окремих категорій. І про них цього тижня говорили. Крім цього, були і професійні свята, такі як День комп'ютерника, і такі, що віднедавна увійшли в категорію улюблених, хоча і не визнані православною церквою. Я про День Святого Валентина або День всіх закоханих. Не дивлячись на те, що дитячих садочків, особливо в обласному центрі, не вистачає, жителі Сумщини з оптимізмом дивляться у майбутнє. І в найромантичніший день року, 14 лютого, в області стало на 40 родин більше. Приємні надбання були і в громадах. Більше 16 тисяч жителів Краснопільського громади отримали доступ до якісних адмінпослуг. Завдяки участі у двох програмах міжнародної допомоги і підтримці обласної влади в Краснопіллі відкрито перший серед громад Сумщини ЦНАП та його мобільний підрозділ. Святкові кульки, музика, піднесений настрій. В об'єднаній громаді Сумщини з'явився перший європейський сервіс. Звісно, забігати по станціям, а в одному місці все можна зробити. Це дуже хорошо, я думаю. Тепло, світло, дуже красиво все, ну, дуже добре все. Ми дійшли до того, що побачили дійсно, як в Європі. Центр надання адміністративних послуг розмістився в приміщенні селищної ради. В світлому теплому приміщенні, оснащеному сучасною технікою і швидкісним інтернетом, приємно посміхаються адміністратори, які і надаватимуть більше 100 видів адмінпослуг. Тут знаходиться фронт-офіс, це приміщення, в якому безпосередньо здійснюється прийом всіх документів, надання послуг. Тут працює 10 працівників ЦНАПу, всі вони спеціалісти, дуже кваліфіковані, всі вони, дякуючи проєкту, пройшли дуже гарне навчання. Відкриття самого ЦНАПу стало можливим завдяки програмі «Юліт з Європою». Реалізували проєкт за рік. Загалом сума, яка витрачена на обладнання приміщення, ремонт, на всю цю техніку, яку ви бачите, меблі, вона складає близько 70 тисяч євро, але це не всі кошти, тому що ми також проводили навчання персоналу. Всі наші громади проходили відбір, тобто ті громади, які були обрані, вони були найкращими з тих, хто подавав заявку. Я думаю, що громадяни будуть дуже задоволені якістю, прозорістю, швидкістю. Краснопільський ЦНАП – 19-й в ОТГ України, проте перший на Сумщині. В Україні це на сьогодні єдиний випадок, коли на ЦНАП дають гроші паралельно дві структури – і на стаціонарний, і на мобільний. Тобто це дуже велике досягнення в масштабах всієї України. Це означає, що Краснопільська ОТГ дуже сильно попрацювала. Крім того, вона сама виділила кошти з місцевого бюджету ОТГ і, крім цього, допомагав ще обласний бюджет коштами. Тобто це співфінансування з трьох джерел і саме завдяки об'єднанню зусиль трьох бюджетів, трьох донорів, і стала можливим сьогоднішня подія. Для нас це надзвичайно приємна і важлива подія для нашої громади. Децентралізацію ми розуміємо як передумова і такі фактори, шляхи розвитку як громади і країни в цілому. І також це як децентралізація, як покращення надання послуг в сфері освіти, охорони здоров'я і адміністративних послуг, це і стабільний економічний розвиток. Реєстрація бізнесу, нерухомості, видача необхідних довідок, нотаріальні, соціальні, пенсійні, земельні послуги, а незабаром ще й видача ID-карток та закордонних паспортів. Все в одному місці за принципом єдиного вікна. А для жителів віддалених сіл, людей з обмеженими можливостями, послуги на дому, якими забезпечує мобільний підрозділ ЦНАПу, придбаний коштом громади і проєкту ЄС-ПРООН – місцевий розвиток, орієнтований на громаду. З одного боку, ЦНАП не вирішує всіх проблем, але нарешті ми повернулися і влада повертається обличчям до громадян, до того, щоб, знаєте, як раніше, за цими довідками там були черги, там щось там були такі там домовитися, там дрібні корупційні моменти. Зараз все це відходить в минуле, і слава Богу, і умови, в яких працюють працівники центру надання адміністративних послуг, і загалом створено для людей, і дитячий куточок. Все робиться для того, щоб люди були задоволені. Важливо, як будуть ще працювати ті фахівці, якщо вони ще будуть відноситися до людей
з великою повагою і хорошо працювати, то це буде дуже класний проєкт. В рамках проєкту з покращення якості надання адмінпослуг заплановано відкриття 26 ЦНАПів в ОТГ по всій Україні. Наступний центр на Сумщині планують відкрити в березні в Миколаївській громаді. Ольга Галицька, Валерій Коваленко, АТВ. Та не у всіх громадах все прекрасно. Про проблеми і перспективи об'єднаних громад Недригайлівського району створення в ОТГ інклюзивно-ресурсних та центрів безпеки говорили в області. Найбільше констатували питання нестачі фахівців як на вторинній, так і первинній ланках медицини. На території району залишилося це одна селищна, Тернівська селищна рада і 4 сільських ради. Це Червонослобідська, Сакунихська, Засульська і Курманівська, які визначаються в подальшій своєму виборі приєднання. При об'єднанні майже 7-тисячна вільшанська громада стикнулася з першими проблемами. На початку створення ОТГ, говорить сільський голова, не отримали державної субвенції на розвиток інфраструктури. Тому цілий рік функціонували як окремі сільради. Нині вивчають реальну ситуацію надходжень, щоб планувати розвиток території. Як повинно відбуватися, скажімо, життя в нашому районі в умовах того, що є вже 3 ОТГ, то це питання нас всіх цікавило, починаючи з лютого минулого року. І ми постійно це питання піднімали на рівні районної державної адміністрації з тим, що нам необхідно сісти і домовитися, як буде діяти ПМСД, як буде, чи буде діяти районний відділ освіти і по всіх напрямках. Чомусь нас тоді не чули. Зараз питання стоїть про ПМСД, але ПМСД, я так розумію, на рівні держави сьогодні ми до кінця не розуміємо, як медицина буде фінансуватися. Ми виділили кошти на утримання повністю всіх закладів медицини на перше півріччя. Загалом на співфінансування закладів спільного користування Вільшанська громада виділила 6 мільйонів гривень. Кошти спрямують на утримання ЦРЛ, територіального центру, музичної школи та архіву. Стоїть питання і спільного забезпечення учбового комбінату, ДЮСШ і будинку дитячої та юнацької творчості, що на балансі Недригайлівської ОТГ. Наступна – Коровинська громада, наймолодша в районі, їй 2 місяці. Вже встигли затвердити бюджету 22 мільйони гривень і взяти на баланс майно. Відбулася передача навчальних закладів, їх 2 на території сільської ради. Це Коровинська загальноосвітня школа 1-3 ступенів у статусі опорної і Томашівський навчально-виховний комплекс. Мережа закладів культури в громаді представлена 9 закладами. Це 3 сільські будинки культури, 2 сільських клуби і 4 бібліотеки. На сьогодні ми забезпечуємо збереження та повноцінне функціонування колективу художньої самодіяльності кожного закладу культури, серед яких 4 народних. У процесі проведення інвентаризації на баланс сільської ради вже прийнято внутрішні дороги, об'єкти вуличного освітлення, меморіальні комплекси. Недригайлівська громада має понад 10 тисяч населення і планує розширюватись в межах перспективного плану. Однак відповідей від решти сіл чекають у досі. Завдяки спільному проєкту ЄС ПРООН місцевий розвиток, орієнтований на громаду, знайшли фінансування для 2 кооперативів у Хоружівці та Недригайлові. А ще виграли проєкт реконструкції місцевої школи з ДФРР. Досягнень чимало, та найголовнішим вважають капітальний ремонт доріг. Проведений капітальний ремонт дороги вулиці Іванниці. Будівництво вуличного освітлення – це 2 кілометри зовсім освітлення по селу Маршали. 2 мільйони 400 на капітальний ремонт дороги по вулиці Вишнева. Це перший капітальний ремонт, мабуть, за всю історію України в Недригайлові. Оскільки громадам по всій Україні доручили створити центри безпеки, постало питання, чи потрібен такий у Недригайлові. Він являє собою функціональний комплекс, де буде пожежне депо, кабінет дільничного та фельдшерсько-акушерський пункт. Вартість будівництва – від 2 мільйонів гривень. Дурне діло, воно не хитре. Я при всій повазі, але, от, знаєте, як сказали згори, давайте робити, да? Центри безпеки, от давайте робити. А треба робити їх там, де є необхідність, де їх немає, ну, насправді. І не витрачати державні кошти, місцеві кошти на те, щоб щось зробити, як воно вже є. Так? Додатково, якщо є необхідність, давайте тоді говорити про додатково. Але знову ж таки, якщо ви кажете, що район, об'єднана громада розтягнута, так? І по відстані треба дивитися, де можливо, де його треба робити, не в самому Недригайлові. Давайте казати про те, що Мінрегіон буде пообіцяти міжнародну технічну допомогу тим громадам, які перші підуть, які будуть ризикувати своїми коштами в першу чергу. Недригайлів і Краснопілля, ну, вибачте, витратились вже на проекти. Десятки нарад, Бог з ним, це ми знімаємо.
Але дійсно є проблема. Є проблема аварійності, є проблема, ну, завтра, післязавтра у нас буде проблема з відсутністю державної пожежної служби. І вона просто буде реформована, вже указ, постанова Кабміна підписана. Труднощі є і в медичній галузі. Цьогоріч потрібно майже 4 мільйони гривень на закупівлю необхідного лабораторного обладнання та електрокардіографів для первинної ланки. Невирішеним питанням залишається комп'ютеризація та підключення до інтернету. Із 36 закладів підключено лише один. А ще бракує санітарних машин і, головне, лікарів. Центри первинно-медико-санітарної допомоги укомплектовані в Недригалівському районі на 57%. В ЦРЛ ця проблема стоїть набагато гостріше. Близько 9 вузьких спеціалістів на сьогодні вакантні. Це ортопеди-травматологи, хірурги, акушер-гінекологи, урологи. Взагалі відсутній сьогодні анестезіолог. Що фактично унеможливлює сьогодні не приймати пологи повноцінно, а не оперувати на повну потужність шляхом фактично вмовляння. Довелося направити одну сьогодні лікаря-анестезіолога. Вона пройде ще спеціалізацію на декілька місяців і почне працювати в Недригалівській ЦРЛ анестезіологом. Дякую, Сергій Павлович. У мене пропозиція, я зараз по районах їжу і чую просто, ну, крики душі від керівництва районів, від голів центральних, ну, керівників центральних районних лікарень щодо медичного обладнання. Вони навіть готові йти шляхом співфінансування, розуміючи, ну, наприклад, ті ж там рентгенапарати, да, там кролевець і так далі. Говорять про те, що давайте зробимо так, централізовано купіть, це дешевше вийде. Аутсайдером зі створення ОТГ є Лебединський район. Там не утворили жодної об'єднаної громади. Губернатор вимагає пояснень від міського голови. І попереднє керівництво міста зверталося до сільських голів, і ми вже теж зверталися до сільських голів з пропозицією про створення до однієї об'єднаної громади, але звідусіль отримали відмову. Беріть ініціативу на себе і створюйте об'єднану громаду з центром міста Лебедин. Бо 16 рік вже давно минув. Працюйте в цьому напрямку і вдосконалюйте свою роботу для забезпечення потреб інтересів людей. Нестача медичних кадрів, обладнання. Згадалося про медичну реформу, яку робить людина, яка жодного дня не працювала в українській лікарні, а тим паче в сільській амбулаторії. Хоч нам і розказують, що все буде чудово, проте я особисто маю великі сумніви. І дай Боже, щоб я помилялася. А наступний сюжет я б назвала матеріалом тижня, бо, як виявилося, обласні та міські чиновники, прокурори, судді, правоохоронці та військові – це безхатченки, які проживають у притулку. Це не жарт. Таку інформацію отримали журналісти від працівників Центру реінтеграції бездомних осіб. Співробітники комунальної установи Сумської міськради запевняють – це корупційна схема, якій потрібно покласти край. Втім, за таку принципову позицію на них тиснуть та незаконно звільняють. Центр реінтеграції бездомних осіб має важливу місію – повертати до нормального життя тих, хто втратив житло та документи. Серед послуг, які надає центр – реєстрація або по-народному прописка за адресою вулиця Робітниче селище, 14. Але, розповідають працівники установи, протягом багатьох років безхатченками реєстрували зовсім інших людей. Це не прості бездомні, які потребують відновлення документів, а це, в першу чергу, працівники міської ради, працівники обласної державної адміністрації, тобто чиновники, держслужбовці, які не знають, що там приховують, митники, так? Потім директори різних підприємств, підприємці, ті, які фізичні, помічники суддів, судді, прокурори, поліцейські. І цей список можна далі продовжувати. Така прописка може використовуватися для отримання низки пільг та субсидій. З нею можна влаштувати дитину у садок чи стати у чергу на житло. А ще безхатченком вигідно бути високопосадовцю, який переписує своє майно на дружину. Саме таких бездомних у центрі сотні. Житлове питання, розповідають працівники центру, охоче прописатися вирішували з директором. Але минулого року на посаду завідуючого нічного перебування прийшла нова людина, яка почала ставити керівництву незручні питання. Як результат, прописувати стали менше, а виписувати – більше. Потім змінилося й керівництво центру. Андрій Гмиря, якого призначили у грудні, розпочав свою роботу з того, що звільнив принципового співробітника за начебто порушення. Зроблено це не випадково, говорять у колективі.
Тому, напевне, приховати ці всі сліди краще, як розправитися з людьми, щоб прийшли нові і почали працювати з нуля і продовжувати такими діями займатися. Не довелося довго чекати на звільнення і фахівцю із соціальної роботи. Тамару Рак попросили піти, але потім поновили на посаді. Жінка зазначає, все супроводжувалося погрозами і тиском, а працівників лякали доганами. Понаймав себе цих опричників, вони там слідячі, лично за мною ходять і пишуть, хто того оскорбив, хто там чай не того время дав. У директора центру своя правда. Говорить, кадрові рішення дійсно були, але цілком виправдані. Звільнення було одно. Це я звільнив чоловіка, який за употреблення алкогольних напитків на робочому місці. Це підтверджується показаннями як і працівників центру, так і протоколом, який составила на нього поліція по статті 130. Про масову прописку псевдобезхатченків новий директор центру знає. Говорить, сумнівного спадку намагається позбутися. Так, дійсно, тут прописано, зареєстровано дуже багато людей, які не попадають. Але ці дії я коментувати не можу, так як це все було при предыдущому директорі, при предыдущих. За моє час тут не прописано нікого, не зареєстровано ні одного людини. На сьогоднішній день тут зареєстровано 1050 чоловік, тобто при мені вони постійно знімаються, кожну неділю там зараз знімається з реєстрації 50-70 чоловік. У добрі наміри свого директора частина колективу центру не вірить. Люди написали 7 скарг до мера Сум. Дана робота буде проведена, і ми з'ясуємо ситуацію так, щоб і не образити також і працівників, щоб вони ті скарги, які вони мені надали, скарження на утиски керівництвом, якщо вони такі будуть, то ми обов'язково попередимо керівника, це мінімум попередимо, а може будуть і інші реагування, якщо він якось себе нечемно, незаконно, не згідно своїх повноважень поводить. Тобто ми розбираємося з цим питанням. Що ж, більше питань, ніж відповідей. Проте нехай не лише для глядачів, а й для міської влади це буде завдання, як пам'ятаєте, говорили в школі, з трьома зірочками. Така собі перевірка на порядність і завдання далеко не з трьома невідомими. Друге педіатричне відділення Сумської міської клінічної лікарні Святої Зінаїди відзначило другий день народження. Більше 10 тисяч маленьких пацієнтів відтепер обслуговуватимуться в сучасних умовах. Майже 1 мільйон гривень на модернізацію приміщення виділив благодійний фонд «Технологія». Педіатричне відділення номер 2 другої поліклініки на вулиці Івана Сірка не бачило оновлення 25 років з моменту введення в експлуатацію. На цих кадрах видно, як приміщення виглядало до капітального ремонту. Ми своїми силами, своїми, так сказати, коштами робили косметичний ремонт. Тому тут не було так зовсім уже розвалено, погано, але все-таки такого ремонту ніхто не міг собі дозволити. А так кошти не виділяють взагалі з моменту відкриття цього відділення. Минулого року за ремонт відділення взявся благодійний фонд «Технологія», спрямувавши на роботи 900 тисяч гривень. Капітальний ремонт 7 лікарських кабінетів та процедурної тривав менше, ніж півроку. Ідея, звичайно, сходила від працівників цього відділення, для того, щоб те приміщення, в яке будуть приходити дітки, було комфортним, веселим і давало можливість лікарям виконувати свою роботу з настроєм, з задоволенням. Відтепер тут сучасні меблі і приємна кольорова гама стін, аби малеча відволікалася від своїх хвороб. У процедурний кабінет встановили рециркулятор, який кварцує приміщення цілодобово без шкоди здоров'ю дитини. Все дуже подобається, дуже. Замечательно все зроблено, качественно, в короткий срок. Прекрасне співпраця була і медиків, і будівельників. Розкошне відділення. Враження не перевершені, звісно, від такого ремонту, тому що ремонт зроблений капітальний, ремонт зроблено на рівні європейської якості, ви бачите. У нас благодійний фонд з нами, технологія вже декілька років працює. Підприємця і мецената Володимира Зайця колектив відділення зустрічає оплесками. Він говорить, осучаснення приміщень – заслуга всіх працівників компанії «Технологія». І додає, успішний бізнес і благодійність мають йти поруч. Як я зайшов, аж настрій піднявся і здоров'я
вже тут в цьому коридорчику на цих красивих різнокольорових пуховичках, воно вже піднімається. І ми й далі будемо продовжувати робити благодійність. У нас на цей рік великі плани і по інклюзивній освіті. У нас з Олександром Миколаївичем великий проєкт. Дай Бог, що ми його потягнемо. Цей проєкт, на нього виділені кошти більше 5 мільйонів гривень тільки благодійним фондом. Попереду кілька спільних проєктів з міськрадою – інклюзивна освіта, модернізація хірургічного відділення та закупка ангіографа в міську клінічну лікарню номер 1. І третій єдиний проєкт на всю Україну, про який обіцяють розповісти згодом. Раніше у дитячій лікарні Святої Зінаїди благодійний фонд «Технологія» відремонтував відділення реанімації, інтенсивної терапії та стаціонар. Інші відділення ремонтувалися з міського бюджету. Торік на потреби закладу було виділено понад 12 мільйонів гривень, на які придбали дороговартісне медичне обладнання і зробили капітальні ремонти приміщень. Медицина повинна завжди, подобається це комусь чи не подобається, бути на першому місці. Якщо ми думаємо про майбутнє, то ми повинні думати про медицину, охорону здоров'я, надання відповідно якість медичних послуг. Це в усьому світі так. І в медицині пріоритет – це дитяча медицина. У бюджеті на 2018-й передбачено майже 2 мільйони гривень на ремонтні роботи і 1,5 мільйона на нове обладнання. Ще 6 мільйонів гривень піде на утеплення фасаду поліклініки номер 2. У планах благодійного фонду «Технологія» – оновлення приймального відділення по вулиці Троїцькій. Загалом міська клінічна дитяча лікарня Святої Зінаїди має 6 амбулаторних педіатричних відділень, в яких обслуговується понад 40 тисяч дітей обласного центру. Оксана Цибуля, Руслан Павлов, АТВ. Менше мільйона витратили благодійники на відділення, а в місті уклали договір на виготовлення лише проєкту реставрації альтанки на 250 000 гривень. 250 тисяч на проєкт, тобто на папери. Соромлюся уявити, наскільки потягне сама реставрація. Чотирнадцять новеньких гримерних отримали щепкінці. Світлі, комфортні приміщення – результат чергового етапу капітального ремонту театру. 3,5 мільйони гривень депутати виділили минулого року. За кошти вже встигли зробити малу сцену і гримерні. Тепер тривають роботи зі встановлення підйомника для людей з обмеженими можливостями. Оновлені залаштунки я бачила особисто. У 2016 році обласна влада ініціювала другий етап капітального ремонту театру імені Щепкіна – головного сценічного і концертного майданчику області. Рік тому після екскурсії старими коридорами у поле зору обласних чиновників потрапили гримерки, велика репетиційна зала і мала сцена. На реалізацію проєкту з обласного бюджету було виділено 3,5 мільйони гривень. Нам доводиться розвіювати міфи про те, що нібито театр у нас був капітально зданий там на початку 10-х років. Що все нібито було зроблено, насправді ми побачили в реальності, що крім частини фасаду і залу для глядачів, нічого більше не було зроблено. І ми управляємо зараз і робимо реальні конкретні кроки, ті, що потрібні для колективу, для артистів. На цьому об'єкті ми бачимо гарний приклад співпраці обласної адміністрації і обласної ради. Коли є єдина команда, коли є єдине розуміння, що треба робити, завжди є успіх. І знову таки окрема подяка колективу, окрема управління культури і колективу. До 2012-го, коли був відремонтований фасад будівлі, встановлені системи кондиціонування та вентиляції, глядацька зала отримала нові крісла і завісу, ремонтів тут не бачили 36 років. У нас нові стіни. В якому стані були стіни? Ну, в такому, що коли міняли, в одній з гримерок потягли шпалери, стіна впала. Настільки тривалий час ми не знали, принаймні ця частина, що таке ремонт. І от сьогодні, нарешті, ми завершуємо. Сьогодні саме завдяки депутатам, завдяки керівництву області, обласній адміністрації, галузевому управлінню, є розуміння, що це треба робити. Роботи почали влітку 2017-го і встигло освоїти 2,6 мільйони гривень.
Во-первых, було демонтовано все старе, то, що здесь знаходилося. Виконані роботи по заміні всіх систем електрики, водо, каналізація. Виконані роботи по установці обладнання по сантехніку. І в кожній у нас ремерки на сьогоднішній день є душова кабіна. Перерізання символічної стрічки і посадовці рушають на оглядини. 14 гримерних другого поверху тепер світлі і комфортні, наче в голівудських стрічках. Тут нові меблі і всі побутові зручності. Да, вражає. Прийняно з тим, що тут було, ми ж бачили, да? Заходили до початку цієї реконструкції, ну, небо і земля, як кажуть. То, і зроблено все зі смаком. Найбільше вражені господарі гримерних. Ольга Богомолова в театрі 32 роки. Зізнається, таких умов артисти не мали ніколи. Боже, це така красота, я не можу вам передати. Раніше тут усе свистіло, кругом були вітри, холодіна, все. Зараз тепло, гарно, красиво. Ми гастролювали багато кругом. Гарно було, ну такого не було, ніде не було. Щоб майстер, оце почуття прекрасного, більше доніс до глядача, йому просто елементарно треба створити умови для того, щоб він мог краще загримуватися, краще потренуватися в прочитці того чи іншого монологу і вже вийти до глядача у своїй красі, у повній красі. Мала сцена, де активно йдуть театральні експерименти – нові гримерні. 900 тисяч, що лишилися минулого року, спрямують на продовження робіт з реконструкції фоє першого поверху та облаштування підйомника для людей з обмеженими можливостями, аби театр був доступним для всіх. Наш театр – це центр культури нашої, давайте так. Він один із найкращих театрів зараз в Україні. Тому ми повинні підтримувати цей заклад, і депутати настроєні на це, для того, щоб підтримувати цей заклад. І дякуємо і директору театру, і всьому колективу за їхню таку роботу. Дуже добру, тому що ми знаємо, що аншлаги і тут у нас, і в Сумах, і коли вони виїжджають, там теж аншлаги, тому що депутати будуть підтримуватися. Вже розроблений проект реконструкції гримерних третього та четвертого поверхів. Після затвердження кошторису наприкінці весни роботи планують розпочати. Ольга Галицька, Максим Ткачов, АТВ. Нам є чим пишатися. Сумщина – край, що чарує та надихає. Таку назву має книга, присвячена Сумській області. Її історії, містам, селам, архітектурі, природі та людям. Видання готували майже 10 років і яскраво презентували в Сумах. Яскравій книзі – яскрава презентація. Творчі колективи підготували тематичні виступи, присвячені перлинам Сумщини. Тут і Кролевецькі рушники, і Конотопська битва, і Глухівщина у творчості Кобзаря. Але у центрі уваги все ж книга – здійсненна мрія її творців. Ідея у мене виникла 10 років тому. Весь колектив жив цією книгою багато років. В течение последних несколько лет мы собирали материалы, работали с архивами. Книга презентационная, у нас никогда не было презентационной книги именно о области, которая будет говорить о достояниях и о сегодняшнем, и о завтрашнем дне. Редактором і одним з авторів є Еліна Радченко, яка присвятила роботі над книгою 5 років. Говорить, це був час нового, справжнього пізнання Сумщини. Було дуже цікаво відкривати для себе Сумщину, було цікаво знайомитися з людьми, слухати їх історію. І можу сказати, що цю книгу дійсно писали. Ми лише розкривали ці історії, а створювали ці історії люди. Люди, які жили до нас, це відомі історичні постаті, люди, які створюють сучасність. У книзі багато фотографій різних куточків області. Більшість світлин зробив відомий сумський фотограф Сергій Колєсніков. Мы объездили очень много, ну, точнее, мы объездили всю область, очень намотали очень много километров. Очень много узнал о Сумской области, много мест для меня были открытий. Вот, ну, много, конечно, я и знал, и был. Ну, и также было много, которые для меня были что-то такое невероятное. Обласний центр має презентаційне видання «Суми вулицями старого міста». Тепер з'явилася якісна і цікава робота, що дає уявлення про весь наш край, зазначає губернатор. Ця книга має бути не на рік, не на два. Це книга, яка має говорити про одвічні цінності, про наш край, про те, що було до нас, є зараз і буде після нас. Якість
поданого матеріалу, вона просто викликає, знаєте, захоплення. Суми, як обласний центр, теж у книзі. Мер, який вже погортав сторінки видання, не приховує свого захоплення. В цій книзі є архітектура, є місцевість, є географія, є природа. І в цій книзі є головне – є люди, є пам'ять, є історія. Саме та історія, яку ми з вами ніколи не повинні забувати. В одній книзі показати всю Сумщину неможливо, говорять автори. Тож міркують над тим, аби продовжити роботу. Дмитро Сімененко, Сергій Матенко, АТВ. А ми теж продовжуємо роботу. Журналісти АТВ постійно у пошуках цікавої інформації для вас. Впродовж тижня, крім політичних, соціально важливих, культурних подій, говорили про визначні дати та свята. Одним словом, насичено провели Масляний тиждень, який почали відзначати 12 лютого. Здавна вважається, що чим веселіше провести зиму, тим швидшою і теплішою буде весна. Як сумчани прожили тиждень Масниці, дивіться далі. Проводи зими були, зустріча весни, це як воно в кінці цього буде неділя. Хто ходить, зять до тьощі, тьоща до зятя на бліни, хто як попаде, в общем-то. Сьогодні збираємося ввечері піти до сина гості, невістка там блінчики готова, так що внука провідати треба. Українська масниця або колоді, як вона називається, тут поведінка так, люди прощення пробачають один одного і більш спокійно. Ми млинці пекли з творогом, з потім з шоколадом люблять діти, ну і навіть з рибкою. Ну я не знаю, не читаю про тим, яким-то, що його там празднують. Ну знаю, що це великий праздник для людей дуже добре, вони ходять в парк, там змагання якісь проводяться. Пекли блини, да. І з м'ясом робили, і з творогом робили. Нормально. Блінчики з творогом обов'язково. Це на першому місці. Ну і всякі вкусняшки. Ну, мабуть, ми в місті з мужем відмічаємо, якщо не на роботі. Тому що у нас у мене робота як би така, що я графік не нормірований. Коли виходить, то в місті, а ні, так з друзями іноді. Без муки, яйця і крахмал. Дуже класні виходять такі жовті і дуже тоненькі, дуже смачні. І молоко обов'язково. Ходимо в парк, розлічення, дітей водимо, хоч то є внуки вже, а не дітей. Ну, а внуки вже такі, одні здорові, а другі можна ще й повести. Про що на воскресіння? Це да, тут іде ціла неділя. Прощать всіх треба, вибачення просить у всіх. Сподіваюся, для вас цей масляний тиждень був ситним і веселий. Принаймні, сумчани активно святкували Масляну. А 18 лютого – прощена неділя. Тож ми просимо вибачення, якщо когось образили. А з понеділка – Великий піст. Традиції. А слідувати традиції, як говорив Гілберт Кіт Честертон, значить віддавати свої голоси найбільш загадкові партії – партії наших предків. На сьогодні все. Зустрінемось наступних вихідних.